Це зелена зона навпроти заводу «Оріон» на вулиці 15 квітня у Тернополі. Тут працюють двоє чоловіків, які зварюють металеву конструкцію під майбутній кіоск. Ми запитали тернополян, яких зустріли поблизу, чи потрібна тут, на їхню думку, ця споруда. Літом тут жінки граються з дітьми постійно. Куди ті діти будуть ходили, куди ті діти будуть, де вони будуть гратись. Не буде нічого, подвічі кругом забудовано. Ця сторона, там біля тротуару забудували, тут забудували. Це так недаром, я думаю, що це комусь на руку. Люба людина не візьме цей участок під забудову. Тут в Тернополі майже все, що є, де яка зелена зона, де колись діти проводили свій час, все забудовується. Взагалі, ну, вийти з дітьми вже нема де, і не тільки з дітьми, де взагалі якась була краса. Вільний кусочок земель, зеленої зони, все буде, якісь мафи, і все бізнес на кожному кроці. За документами, це мала б бути тимчасова споруда, каже архітектор Олег Фостяк. За його словами, насправді це об'єкт нерухомості. Бачите, фундамент залитий, і на ньому будується об'єкт нерухомий. Нерухомість вимагатиме закріплення за ним земельної ділянки, власності. Якщо б була тимчасова споруда, її можна перемістити. Ще з 2008 року мафи, які це називалося колись мафами, замінили на тимчасові споруди для здійснення підприємницької діяльності, для провадження підприємницької діяльності. Саме для того, щоб не можна було під прикриттям тимчасової споруди будувати нерухомість і автоматично, безоплатно закріплювати земельну ділянку. Крім того, об'єкт встановили з порушенням державних будівельних норм, каже Олег Фостяк. Якщо це тимчасова споруда, як, мабуть, зараз будуть нам то доказувати, дерево повинно бути розміщене не ближче 2 метри від самої тимчасової споруди. Але оскільки тут є фундамент і це є будівля, то до будівлі дерева має бути розміщено не ближче 5 метрів. Ну, тут приблизно на око є, допустимо, 1,20 м, ну хай буде 1,50 м. Представник фірми-забудовника Ігор, який свого прізвища не назвав, каже, це тимчасова споруда, а не об'єкт нерухомості. У нас є всі документи, що ми будуємо, і все офіційно. Що будуєте? Тимчасову споруду, додаткова угода, паспорт, прив'язки. Довгі постановлення, сервітут. Тернополянка Юлія Мамчак розповідає, щоб дізнатися, що будують на зеленій зоні, зверталася до забудовника. З'являвся проєктант, представник забудовника і наголошував на те, що цей проєкт – це реконструкція цигаркового кіоску. Проте кіоск знаходиться он там, а реконструють його чомусь тут, на місці, де немає, не було його взагалі. Складається враження, що всі зелені зони, які були, дуже красиві з боку 15 квітня, з двох сторін, де росли дерева, знищуються, тому що потрібно робити нові кіоски. На встановлення цієї споруди забудовнику видали паспорт прив'язки. Це документи, у яких зазначено, де має бути розміщений об'єкт, якого він розміру та що знаходиться біля нього, каже Олег Фостяк. Ми підняли паспорт прив'язки і написано, що це є тимчасова споруда для провадження підприємницької діяльності. Дивно, що тут не зазначені на самому цьому будівельному паспорту прив'язки не зазначені зелені насадження, жодне із дерев, які тут існують. Паспорт підписаний паном Бесагою. Тобто маса народу, які розглядали, які виїжджали на це місце, не бачили, що це є зелені насадження, не бачили, що тут поряд знаходяться дерева. І, скоріше всього, підписували з наміром обманути людей. За коментарем з цього приводу ми звернулися до міської ради. Відповіді наразі не отримали. Любов Гадомська, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.